Висока трава та безлюдні землі. Ось таку історію нашому українському півдню приписала Росія. Нібито до приходу Російської імперії тут взагалі ніхто не мешкав, а усі великі міста були засновані Єкатериною II. А як же було насправді? Сьогодні, друзі, я розповім вам історію унікального козацького краю з назвою Ханська Україна. Цей край існував на території сучасних Одеської та Миколаївської областей вже тоді, коли Російської імперії тут не було і близько. Обіцяю, ви будете здивовані. Мене звати Аким Галімов, і це новий епізод «Реальної історії». Щоб розповісти історію Ханської України, я вирушаю на Одещину. Якщо ви подорожували цим регіоном, то певне звертали увагу на старовинні хрести край дороги. Це козацькі поховання. На одному з таких старих козацьких цвинтарів я зустрічаюся з кандидатом історичних наук Олександром Середою, який багато років досліджує османський період півдня України. Олександре, вітаю. Вітаю вас. Ми зустрілися на козацькому цвинтарі, так. Але розпитати я хотів про Ханську Україну. Як це все пов'язано? Ну, це пов'язано досить таки, скажімо, з самого початку існування цього регіону як Ханська Україна. Чому саме цвинтар? Цвинтар – це є той маркер українців-козаків, які тут мешкали в цьому регіоні. Ага. Власне, маркер, який показує розселення українців за османської доби в цьому регіоні. Тобто це території, які в 18 столітті належали до Османської імперії? Взагалі, це територія була Османської держави. Справа в тім, що починаючи з 16 століття, велика частина сучасних українських земель були під владою Османської імперії. Серед них Одеська, Миколаївська, Херсонська, Чернівецька, частково Тернопільська, Хмельницька та Вінницька області. На цих територіях мешкали кримські татари, ногайці, русини, тобто українці, молдавани та інші народи. Османи споруджували тут свої фортеці, наприклад, татар-бунар, Озік-Але, сьогодні це Очаків, чи фортецю Ізмаїл. А також будували порти у містах Хаджидере, це сучасний Авідіополь, Аккерман, це Білгород-Дністровський, або Хаджибей, сьогодні це Одеса. Населення у передмістях фортець жило переважно завдяки торгівлі чи обслуговуванню портів. Незважаючи на те, що ці землі фактично належали османам, Кримське ханство освоювало цей регіон та насаджувало тут свої господарства. І на цьому я хочу закцентувати, це дуже важливо. Кримське ханство до кінця 18 століття було союзником Османської держави. Тому османам було зручніше віддати незаселені степи північно-західного Причорномор'я в управління Криму. Якщо ще раз все розкласти, тобто глобально це землі, які, ну, в такому стратегічному плані, скажімо так, належали Османській імперії. Порядки тут встановлював Кримський хан. І Кримський хан віддає ці землі, ну, якби в користування українцям, козакам. Така схема. Так. Кінця 17 століття на землі Одеської та Миколаївської областей починають активно переселятися українські козаки. І от тут ми бачимо, що є два таких напрямки, скажімо, залюднення цього регіону. Перший – це Запоріжжя, Запорізької Січі козаки, а другий напрямок – це саме з Поділля. Наприкінці 17 століття українські землі поділили між собою Річ Посполита та Московія. У Речі Посполитій існувала панщина, а в Московському царстві – кріпацтво. В обох країнах українці не могли почуватися вільно. Польська та московська еліти на той момент вже були чітко сформовані, і лише зовсім мала частина українців входила до їхнього складу. Окрім цього, після національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького почалися гоніння українців. Але на південних землях, які належали османам, панували геть інші порядки. Тут було чимало вільних земель, різні народи співіснували у мирі. Крім того, тут є безліч причорноморських лиманів, де можна було нескінченно ловити рибу. А нагадаю, одним із основних козацьких промислів була саме риболовля. Саме тому запорізькі козаки, які не хотіли жити під московською чи польською владою, почали переселятися на землі підконтрольні османам. Окрім козаків із Запорізької Січі, сюди приїжджають козаки з Поділля, але з ними пов'язана окрема історія. У 1699 році, після польсько-турецької війни, Річ Посполита відновила контроль над Поділлям і вимагала від султана, щоб українські козаки, які перебували на військовій османській службі, залишили ці землі. Поляки побоювалися, що козаки за будь-якої нагоди допоможуть османам повернути Поділля під їхній контроль.
Таким чином, на південних українських землях під османським протекторатом виникла ханська Україна, заселена переважно козаками з Поділля та Запорізької Січі. Все ж таки, от північна частина Одеської області, вона більше є, скажімо, територія ханської України більше належить до Подільської етнографічної групи. Тобто тут більше подоляни, чим, скажімо так, запорожці. Друзі, а зараз я попрошу хвилинку вашої уваги. Ми продовжуємо мега важливий збір на 200 ЛПВ-дронів для наших хлопців, що зараз перебувають на Авдіївському напрямку. Дрони надважливі в цій війні. Вони, по-перше, зберігають життя нашим хлопцям, по-друге, успішно стримують наступ росіян, тому що нищать ворожу техніку та штурмові групи ворога. Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади. Зі мною капелан, зв'язківець 68-ї бригади. Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке. Єбав! Є! Це мед для наших вух. І тому, щоб частіше чути про влучання, ми звернулись до благодійного фонду групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України. Ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади. Наша мета – 3 мільйони 900 тисяч гривень, із яких ми разом із вами зібрали вже 2,5 мільйони. Це велика сума і ви, передусім, великі молодці. Але потрібно закрити цей збір, і я дуже прошу вас бути активними, долучитися до нього, донатити 5, 10, 20, 50, 100 гривень. Неважливо, скільки ви донатите, важливо просто донатити і бути активним. Дякую вам і разом до перемоги! Це от північна частина, вздовж ріки Кодима, вздовж ріки Ягорлик, до речі, який називався за османськими джерелами Гяурлук, який називається як територія невірних. Гяур – це невірний, Гяурлук – територія невірних. Там вже починаються українці. Так, тобто це кордони ханської України, по факту, ну, правильно? Власне, так. Це є адміністративне розмежування Очаківської землі, в яку входить і ханська Україна. Османи так ідентифікували цю територію, що саме тут не мусульмани живуть, не мусульманська територія. А яка це взагалі територія? Ну, от якщо накласти це, умовно кажучи, на мапу там сучасної Одеської області, да? Оце який відсоток приблизно по території? Вся північна частина Одеської області. Тобто це частина Подільського району сучасного. Тобто сюди входять і колишній, скажімо, Подільський, Балтський, Ананівський район, власне, який ще у нас, Окнянський є район, так, Любашівський район. А які стосунки були в тій ханської України і в козаків, що тут жили, з Гетьманщиною, власне, з тими козаками, що були на півночі? На початках свого переселення, ще от кінець 17-го сторіччя, досить складні були відносини. Mm-hmm. Наприклад, Іван Сірко, є такі повідомлення в джерелах, які говорять про те, що Іван Сірко перестрівав тих козаків, які хотіли переселитися на ханську Україну. Mm-hmm. До речі, у Сірка так само є повідомлення. Тобто є запитання, куди ви йдете, ми йдемо на ханську Україну, ага. А ви ж там запроданці і таке інше. Ну, у нього була своя історія так. Стосунків. Так, там досить складна така постать. Так. І, власне, зафіксований такий факт, що от якого він, скажімо так, намовив, що повернулись. Він каже, добре, а вас я з Богом відпускаю. І тут же ж він після цього, власне, навздогін. Висилає загони і повністю всіх вирізають. Серйозно? Ну, бачите, історія не може бути тільки, скажімо, мати яскраві позитивні моменти. Є і негативні. Але, звичайно, вже в 18 сторіччі такого не було. Скажіть, будь ласка, а ця назва, ну, це не історики придумали, це реальна сама назва цього регіону? Тобто, так, ханська Україна. Так, да, так козаки і називали цю територію, які тут жили. Дивіться, звичайно, ми не маємо джерел від козаків. Тобто, я не можу, я до цього часу не бачив писемних джерел, які б от саме козаки писали. Але в 1732 році, наприклад, з Молдови пишеться лист до Російської імперії, власне, і зазначається, що за тою стороною Дністра, де ханська Україна знаходиться.
Тобто такі були згадки? Звичайно, все? Так. І це не тільки тут, скажімо, в цьому документі. Знову ж таки, релігійне розмежування на митрополії так само позначає цю територію Яханська Україна. Ця територія Богодністровського межиріччя 18 столітті, зокрема з 16 століття, вона належала до Браїловської митрополії чи до Браїловської митрополії. І фактично титул митрополита Браїловського, він позначався як митрополит Браїли чи Праїли, Ісмаїла, Білгорода і всієї Ханської України. Це документи 1715 року, 1720 років. І, тобто, що, ну, якщо була митрополія, виходить, що тут і церкви були на мусульманській території? Однак у Ханській Україні проживали не лише українські козаки. Народи з сусідніх країн буквально заполоняли вільні землі нашого півдня. З кінця 17 століття Ханська Україна стала центром поселення багатьох немусульманських народів. Тут мешкали волохи, молдовани, болгари, євреї та навіть серби. Але що ж їх настільки приваблювало на мусульманських землях? Переселяються масово козаки-запорожці саме Запорізької Січі. Українці з Поділля, молдовани, власне, з Молдови, болгари з внутрішніх територій так само на цю територію переселяються. То ми можемо уявити, наскільки тут найбільш ліберальніший був устрій. Порівняно з кріпосницькою Росією, чи порівняно з польською панщиною, чи з тою власне боярською владою в Молдові. Тобто для свободних українців, для козаків, легше було жити тут, звичайно, з османами, ніж там під Москвою. Заселення цих земель було взаємовигідним і для османів, і для приїжджих християн. Козаки, молдавани, болгари та інші народи отримували не лише особисту свободу, землю в користування чи місця для риболовлі. Вони також мали право робити бізнес так, як їм хочеться. А виготовлені товари вирушали прямісінько до найближчих портів, де за них добре платили. Османи отримували з процвітаючих бізнесів свій зиск. Щороку вони збирали у місцевих немусульман особливий податок – джазіє. Він становив 10% річного доходу. Система була простою та зрозумілою для обох сторін. Османська держава розглядала це просто території, з яких можна взяти власне якісь податки, прибутки. Дивіться, Османська держава взагалі в 17-18 століття, як і раніше, вона складалася більше з немусульманського населення. А все ж таки інші представники, православні, католики, іудеї, вони більшість населення утворювали в Османській державі. Чому? Саме тому, що з немусульманського населення більше можна було взяти податків. Був такий податок джизія. Це податок з немусульман. Власне, Османська держава не була зацікавлена, щоб всіх навернути на мусульманство. Це є міф. Це є міф, скажімо, примусового власне, прийняття ісламу. Ніхто примусово іслам на іслам не навертав. Османська держава такі території, які віддавала на відкуп, називала мукатаа. Мукатаа буквально перекладається як господарсько-прибутковий округ, тобто земля, з якої береться прибуток. Південні українські землі, включно з Ханською Україною, були для османів тією самою муката, округом, з якого вони збирали гарний прибуток. За доставку цього прибутку султанові відповідали призначені кримським ханом воєводи. Під час існування Османської імперії так і наповнювалася султанська скарбниця, збираючи податки з величезних територій, які вони завойовували. Козаки швидко обживали ці землі. Вони займалися рибальством, вирощенням зерна, видобутком солі та виробництвом хмільних напоїв. Виготовлені товари переправляли до великих тогочасних портів – Аккерман, Хаджидере і Ходжабей, які сьогодні мають назви Білгород-Дністровський, Авідіополь та Одеса. Звідти зернові запаси переправляли до Стамбулу. Адже тут вирощували так багато зерна, що його вистачало для забезпечення цілого Стамбулу.
Часто північно-західне Причорномор'я називали житницею Стамбула. Але ще була частина козаків, які не платили це ж саме джизіє і інші податки. Це ті козаки, які несли прикордонну службу. Тобто це ті люди, які були на службі, правильно? Так, так, тобто, так. На службі. Їм видавали зарплатня. І це виплачувалося, ну, приїжджав хтось від кримського хана? Чи від чому? Там був свій, власне, в ханській Україні був свій гетьман, оцей воєвода. А на місцях, от в Балті, в Голті, в Дубосарах були ще каймаками, управителі районні, які оце і розподіляли. Тому система досить таки чітко працювала, і на свій час Османська держава мала досить таки модерну систему управління. І ще документи, наприклад, засвідчують про тих козаків, які є на службі, наприклад, і їхні вже нащадки, вони не сплачують, наприклад, податок джизіє, тобто податок для немусульман. Навіть нащадки звільнялися. Так. Кримський хан керував усіма степовими просторами північно-західного Причорномор'я, а ханською Україною керував окремий гетьман-воєвода. Його кандидатуру затверджував кримський хан. Гетьман ханської України мав резиденцію в місті Дубосари, сьогодні це територія Молдови. Він керував великою територією в околицях своєї резиденції та українцями, які проживали тут. Що цікаво, навіть якщо козаки осідали поза межами адміністративних кордонів ханської України, вони все одно підпорядковувалися дубосарському гетьману. Він мав останнє слово у вирішенні спірних питань, пов'язаних, наприклад, із господарським промислом. Одним із центрів таких козацьких розселень за межами ханської України було якраз місто Ходжабей. Це сучасна Одеса та його околиці. Саме тому в Одесі існує козацький цвинтар. Тут мешкало чимало рибалок, підприємців, торговців сіллю та іншими товарами. Велика частина сучасного населення Одеси та її області – це нащадки тих самих козаків. Слухайте, як цікаво. Тобто, ну, це взагалі відкривається якийсь невідомий світ. Тобто була ханська Україна, в тій ханській Україні був свій гетьман, так. Виходить. Правильно? Ну, гетьмани, взагалі, гетьмани ханської України, вони з'являються ще з кінця 17 століття. Тобто десь 1790-ті роки, ми можемо говорити. Першим гетьманом саме цієї ханської України називають Сулименка. Наприкінці 17 століття українські землі фактично були поділені між поляками, московитами та османами. Кожна зі сторін намагалася призначити свого власного гетьмана та спонсорувати його грошима і провіантом, щоб гетьман йшов у військові походи та завойовував більше земель для свого сюзерена. У 1684 році османський султан призначив гетьманом Теодора Сулименка, одного з козацьких полковників. При цьому йому дали резиденцію на землях ханської України у місті Дубосари та довірили керувати переселеними сюди українцями. Так і з'явився титул дубосарського гетьмана чи гетьмана ханської України. Ханська Україна проіснувала близько 100 років, аж до 1779 року. Тут змінювалися гетьмани, розросталося населення, біля Чорного моря існували три великі порти. По суті, окрім Запорізької Січі, існував ще один автономний козацький осередок зі свободою на самоуправління. І ти розумієш, що це мова йде про 18 століття, так. І тут його населяють, ну, переважно, кримські татари, українці. От де тут росіяни? Росіяни, ну, практично немає. У 18 столітті буквально декілька було поселень старовірів. Але які себе росіянами до цього часу не називають. Вони себе ліпованами називають, чи некрасівцями, чи іншими якимись епітетами, але тільки не росіянами. Ну, тобто можна говорити про те, що ця територія абсолютно чужою для них була, правильно? Ну, так, звичайно. Повертаючись до ханської України, чим все закінчилося? Ну, дивіться, ми з самого початку з вами сказали те, що територія Османська управляє Кримське ханство. Кримське ханство тут управляло, скажімо, керувало цією територією, поки воно було. Коли відбулася анексія Кримського ханства, відбулася Айнелика Вакська конвенція. Кючук-Кайнарджійський договір був частиною російського плану захоплення Криму. Він був підписаний після перемоги росіян у війні з османами у 1774 році. Згідно з домовленостями, Кримське ханство отримувало незалежність від Османського протекторату, а по факту залишалося незахищеним у разі нападу Російської імперії.
Оскільки кримський хан більше не був представником османського султана, він також відтепер не міг керувати українським півднем, підконтрольним османам. Росія хотіла під шумок загарбати й землі Причорномор'я, проте Османська імперія не збиралася так просто віддавати їх. Переговори та суперечки щодо територій затяглися на цілих 5 років. В результаті у 1779-му було підписано Айналы-Кавакську конвенцію, яка розставила всі крапки над «і». І за цією, це, скажімо, другий договір, який більше уточнював Кючук-Кайнаджицький договір. Ага. Тобто Кючук-Кайнаджицький договір – це кінець війни, тобто підсумки війни російсько-турецької. А Айналы-Кавакська конвенція, вона вже більш конкретизувала розмежування і які території відносились до якої держави. І, власне, Російська імперія наполягала на тому, що Кримське ханство тут господарювало на цих землях, і ця територія автоматично могла, повинна була перейти з Кримським ханством до, власне, Російської імперії. Османська держава надала документи і показала, що з самого початку існування на османської влади, власне, османів на цих теренах, ці землі були включені в у склад Османської держави. А Кримське ханство володіло цією землею на, скажімо, правах орендаря. Виходить, що Османська імперія ну не сильно хотіла віддавати ці землі. Ну, звичайно, в 18 сторіччі вона не хотіла віддавати ці землі, бо це була житниця Османської держави. Бо в середині 18 століття існувало два найбільших порти зернових. Спочатку це було Аджидере, це сучасний Авідіополь в Одеській області, а потім вже в 1763-65 роках і османська влада вирішує побудувати новий порт саме тут, Ходжабея. Османська держава, ну як і Кримське ханство, звичайно, постійно шукала джерела фінансування, звичайно, війська передусім. І, звичайно, цей регіон в цьому сенсі він був дуже вигідний. Бо такі податки на зерно, наприклад, які от були саме на півдні України, їх не існувало в Анатолії. Чому? Бо тут врожаї були набагато більше. І це видно по реєстрам. І, власне, втратити цю територію для Османської держави це означало втрата зернового забезпечення Стамбулу. Це пояснює, чому Росія хотіла накласти лапу на все це. Звичайно. Тому що це передусім про збіжжя, про гроші і про ресурс. Так, і, звичайно, це був стратегічний регіон в геополітичному контролі. Угу. Бо пам'ятаємо, що друга половина 18-го століття. В Російській імперії з'являється так званий грецький проект. Остаточним, скажімо так, моментом в цьому грецькому проєкті це було захоплення Константинополя. Тобто зробити третю столицю Російської імперії як Константинополь, поставити свого патріарха і володіти всім православним світом. Концепція Третього Риму виникла у Московії ще в 16 столітті і живе й досі. Справа в тому, що росіяни мають нездійснену мрію – контролювати турецькі чорноморські протоки Босфор і Дарданели. Насамперед тому, що контроль над ними приносить величезний прибуток. Це єдиний шлях сполучення між Чорним та Середземним морями. І саме через ці протоки щодня проходять танкери з товарами із різних країн, за що вони сплачують певний податок. Ідеологічно же російському народові правителі розповідають про те, що вони богообраний народ і мають врятувати людство від гріха. А для цього необхідно завоювати Константинополь, сучасний Стамбул, і перетворити Росію на могутню християнську імперію. А якщо хочете, на царство Боже на землі. Абсурд, але в їхньому розумінні Крим разом із півднем України такий собі плацдарм для цієї боротьби. Однак повернімось до ханської України. Росії не вдалося отримати її у 1779 році. Відповідно до Айналы-Кавакської конвенції, вона залишилася під контролем османів і була переформатована на судово-адміністративний округ Каза-Домбаса.
ці адміністрації від Кримського ханства, вони переводять на суто османське управління. Утворюють судово-адміністративні округи з османськими суддями. І практично до наступної війни, там короткий період, проіснувала ця територія в такому вигляді. Я ще читав про таку історію, що росіяни намагалися тут теж, вони не просто захопили ці землі, що вони намагалися тут і підкупити місцеві адміністрації, і поставити там свого гетьмана по факту. Звичайно, так. Тобто, що вони вже тоді, в принципі, робили те, що роблять і зараз, використовували гібридні методи для того, щоб якось впливати на настрої, так, на політичний устрій на цих територіях. З середини 18-го сторіччя ми бачимо призначення для більшого контролю, власне, ставленників саме з Криму. І кого призначали? Саме в цей період призначили такого собі Якуба Агу. Якуб Ага, він походив з литовських татар. Особливість цих татар була в тому, що вони були україномовні, асимільовані українцями, але ще були мусульманами. Чому? І це, скажімо так, була та можливість, щоб він, знаючи українську мову, міг керувати місцевим населенням, яке були українці. Ага. Але при цьому він був мусульманином і був пов'язаний з Бахчисарайським двором. Неоднозначна постать, він був завербований російською імперією. Прямо завербований. Практично він був резидентом в цьому регіоні і отримував за це жалування, тобто так звану пенсію. І практично весь його період перебування в цьому регіоні до Айна-Велика-Вакської конвенції, він надавав інформацію, що відбувається в цьому регіоні. І в звітах, наприклад, він писав, що от по цим селам, наприклад, біля Балти, від Балти до Голти, живуть переважно козаки такі-то, такі-то, зазначає. Знову ж таки, позначаючи, що вони нам можуть бути кориснішими при ймовірному евентуальному наступу Російської імперії, що вони будуть більше російському государству служити, ніж султану отаманському. Якуб Ага працював на російську розвідку, допомагав їм у війнах проти османів і підбивав місцеву знать переходити на бік росіян аж до 1683 року, до моменту анексії Криму Російською імперією. Після цього він зрікся кримського хана, отримав російське дворянство і місце в новому кримському уряді від Григорія Потьомкіна. Так закінчилася історія останнього гетьмана ханської України. Скільки паралелі? Просто розумієш, що історія, знаєте, цих ждунів, колаборантів, це от не зараз. Нічого немає нового, історія є циклічна. І практично суспільні ці явища, вони як були в 18 сторіччі, так само і зараз вони мають місце. Екатерина ІІ не полишала надій захопити всі причорноморські землі. У 1787-1791 роках вона розв'язала чергову війну проти Османів. Після її закінчення підписали Яський мирний договір. Російська імперія досягла свого і забрала під власний контроль землі між Південним Бугом та Дністром разом із територіями ханської України. Звичайно, про збереження жодної України не йшлося. Тут утворили Новоросійську губернію, а справжню історію козацьких і татарських поселень начисто затерли і заховали, розповідаючи, що до приходу Росії тут геть нічого не було. Нібито всі південні українські міста заснувала Російська імперія. Пояснювалось, нічого не було, була отака от трава от больша і все. Камиш. Камиш. Навіть не камиш, якщо ми беремо так. І питання не тільки совєтської доби. Якщо згадати історію з пам'ятником Екатерині в Одесі, це відбувалося, це відбувалося 10 років, не 10 років тому, це відбувалося в 2000-х. Пам'ятник засновникам міста встановили на Європейській площі в Одесі у 2007 році. Що цікаво, цей проєкт був геть не новим. Такий самий монумент вперше відкрили в далекому 1900 році і демонтували вже у 1920-му, під час революції, коли Одеса перебувала під контролем Української Народної Республіки. Варто відмітити, що в описі пам'ятника 1900 року говориться про російську царицю, яка однією ногою стоїть на османському прапорі з увінченим півмісяцем на дереві. У 2007 році, щоб не дражнити Туреччину, новоділ пам'ятника вже не мав півмісяця на прапорі під ногою імператриці.
Проте реінкарнація монументу в 21 столітті теж не мала успіху. Активісти боролися за його демонтаж довгі 15 років. І лише 2022 року статуя Екатерини ІІ покинула Одесу вдруге. Сподіваюся, тепер назавжди. Мова йде не про совєтську добу, а що це вже наша сучасна історія. Ну, зараз. Так, звичайно, це ті ж самі імперські якісь маркери, які намагались розставити протягом цих 30 років, ну, скажімо так, до 14-го року. І щоб фактично зробити свою міфологізацію, власне, цю російську міфологізацію цього регіону і таким чином аргументувати присутність сучасної Російської імперії чи Путінської імперії, власне, в цьому регіоні. Ну, а сьогодні аргументувати, чому вони нападають. Так, і хочуть загарбати ці території. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю неймовірну розповідь і за те, що ви відкрили таку маловідому сторінку історії України для широкого загалу. Дякую вам.